Хьюстон, прием. Хьюстон, на зв'язку. Закінчую обхід периметру. Хьюстон, у нас проблема. У нас немає проблем. У нас є Сорбекс. Сорбекс містить тисячі активних гранул природного вугілля. Мільйони їхніх пор абсорбують токсини, швидко долаючи сліди отруєння. Так, і що у нас сьогодні на вечерю? Дякую, Хьюстон. Проблему космічного масштабу вирішено. Цього разу. Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.